Гонитву за диким кабаном влаштувала поліція Гонконгу. Тварину запримітили поблизу місцевого парку. З десяток правоохоронців озброїлися сітками та щитами. Втім, вепер так просто не здавався. Проломив загородження і пошкодив автівку. Дісталося також правоохоронцеві та велосипедистові, який проїжджав неподалік. Обох чоловіків доправили до лікарні. І клання, зрештою, впіймали, накинули ласо і вгамували його норов.